До другого туру виборів мера Одеси виходять Геннадій Труханов і Сергій Калинчук. Такі дані були отримані під час опитування одеситів, проведеного дослідницьким центром «Імідж Контакт» з 17 по 20 жовтня. Так, за Геннадія Труханова готові віддати свої голоси 21% одеситів, а за Сергія Калинчука від партії «За майбутнє» готові проголосувати 19,3% містян. Фахівці кажуть, не варто забувати про те, що всі дані досліджень ситуативні. Адже чим ближче до виборів, тим точніше вони відображають реальну картину. Наразі похибка складає лише 3%. З тих дослідувань, що я бачила, одні з, скажімо так, ті дослідування, які на більшому кількості респондентів, часть з них говорить, що виходить во другий тур Сергій Калинчук. Тут недавно презентували дослідження, дуже странне, де говорили, що виходить Ківалов. Ну, скажем так, по тем данным, которым все-таки я склонна больше доверять, скорее, что это будет Сергей Калинчук. Політолог Михайло Кацин пояснює, що доктор-кандидат прийшов вчасно у період хвилювань коронавірусної пандемії. Він знає, що потрібно робити, і не боїться брати на себе відповідальність. Адже станом на сьогодні ми спостерігаємо щоденний ріст кількості хворих. І що буде у кінці грудня, важко спрогнозувати. Тим часом місцеві вибори закінчаться. На думку експертів, Сергій Калинчук знає, які кроки необхідно зробити, щоб зменшити статистику захворюваності. Он является доктором, потому что он долгое время работал и возглавлял серьезные медицинские учреждения на уровне области, частные медицинские учреждения. У него реально есть план. И, конечно, одесситы, пребывая в растерянности в связи с этим коронавирусом, не понимая, что им делать, не понимая, что им ждать завтра, они, естественно, обратили внимание на Сергея Калинчука, которого, вы понимаете, востребовало время. За даними соціологів, до Одеської міської ради зайдуть депутати від партії «Довіряй ділам», «За майбутнє», опозиційної платформи «За життя», «Слуги народу» та «Європейської солідарності». Експерти кажуть, що кожне опитування має право на життя. Адже під час їх проведення близько 20% людей досі не можуть визначитись зі своїми уподобаннями. І за декілька днів до дня виборів та чи інша партія їх може перетягнути до себе. У нас есть, скажем так, обычные лидеры в Одессе, то есть это у нас «Доверяй делам», это у нас ОПЗЖ. Слуги как-то взлетели и упали, их рейтинг сейчас как-то чем дальше, тем больше падает. Да, там «Европейская солидарность» и «Батьківщина» как-то, то есть у них есть свой электорат, который годами у них есть, и он у них как-то существует. У нас появилась новая партия «За майбутнє», которая мне очень интересно за ними наблюдать, поскольку у них рейтинг потихоньку растет. Они, конечно, с моей точки зрения, немножко поздно начали, то есть если бы они, допустим, весной заявили о себе, то, возможно, у них рейтинг был бы еще больше. И я понимаю, что сейчас будет очень жесткая конкуренция. Але не варто забувати, щоб отримати ті результати, які демонструють соціологічні дослідження, необхідно, аби люди банально прийшли на виборчі дільниці і проголосували. Тож, дорогі містяни, не полінуйтесь і проявіть свою громадянську позицію 25 жовтня. Адже від вашого волевиявлення залежить майбутнє міста, регіону та всієї країни. Не забудьте дотримувати соціальної дистанції та взяти з собою маску і власну ручку.